Всім привіт! З вами знову Іра. Ну, навіть її оновлена версія, можна так сказати. Ой, не знаю, з чого почать, як почать. Не пройшло й півроку, як я повертаюся, але півроку дійсно не пройшло. Так, ну, я думаю, ви вже і самі побачили, які зміни сталися в моєму житті. А саме, я стала мусульманкою в серпні місяці. І, ну, це також внесло багато коректив у моє життя. І я взагалі не знала, чи я буду продовжувати вести YouTube, чи я його не буду продовжувати. Ну, якщо чесно, я вже навіть заскучала. І що мене радує, тому що декілька місяців, ну, у мене не було бажання якось знімати, щось робити. А зараз мені вже цього самі хочеться. Тому я також там поговорила із однією подругою своєю, турчанкою, що вона думає на рахунок мого Ютубу. Волосинку знайшла. Ну, чи продовжувати мені, чи не продовжувати, як це все робити. Ну, ми зійшлися на тому, що я можу продовжувати знімати Ютуб, але, можливо, буде більше відео, де руки в кадрі. Так ось, я собі купила тут такі шапочки, тому що турчанки так не носять. Турчанки зав'язують хустку, шарф. Але вони це вміють робити гарно. Я поки почну це робити, то в мене це займає дуже багато часу, воно в мене ще не виходить. Я навіть колись, наприклад, там в церкву ходила, то я зав'язувала хустку так от, два хвоста на бікрень, і воно в мене не гарно виходило. Ну, в житті я також одягаю шарф, або не одягаю, але зараз я собі замовила навіть спеціально, можна сказати, для відео, щоб це просто швидко одягнув, як шкарпетку на голову, і можна зразу вже знімати. Я думаю, що ви звикнете потрошку до мого нового вигляду, тим більше ви бачили, волосся в мене є, я не лиса. Так, шутки в сторону, жарти в сторону. Дві я заказала собі, так що будуть ще відео колись і в такій ліловій. Дві такі балаклави я замовила. Так от, я не знаю, з чого почати, чи продовжувати. Ще скажу так, що попередні свої відео я на каналі закрию доступ. Ну, їх не буде, можна сказати, що я їх видалила. Я буду продовжувати знімати тепер з хусткою. І навіть якщо в житті, наприклад, я не буду носити хустку, хоча зараз я її ношу після того, як я стала мусульманкою, я думала, що я не буду носити, але потім, ну, якось воно так все пішло, я себе комфортно почувала, і я вирішила, що буду це робити. Буду носити хустку. Але навіть якщо в житті я її не буду носити, то на YouTube найкраще це буде знімати мені ось в такому вигляді, тому що мені потім не прийдеться видаляти відео. Якщо я через 5 чи 10 років вирішу, наприклад, покритися і носити хустку постійно, то мені не доведеться видаляти всі мої відео. Зараз в мене їх не так багато і мені не так шкода це зробити. Тому ось так. Декілька слів скажу, що це було таке моє рішення, на мене ніхто не давив, не заставляв. Мені це завжди було цікаво. Релігійна тема для мене завжди була цікава. І багато де я була в різних церквах. Я була і в православній церкві, і в протестантській церкві, і в реформаторській, і в хорах я співала, і участь я всюди брала. І Харі Крішна, Харі Рама, я всюди була, все, мені було все цікаво. Релігійна тема мене завжди цікавила. Але зараз я дуже рада, що я прийняла таке рішення, для мене дуже важливе, тому що я не знаю, що може бути більш важливе за релігію. І тим більше в цей час, да, коли війна, і коли стільки людей помирає. І це все переживати, я не знаю, без допомоги релігії,
Я не знаю, як це робити. Так, все. Про релігію я хочу завершити на цьому, тому що якщо комусь цікаво, якщо у когось є якісь питання, да, тому що я пройшла багато, багато різних, і я, не дивлячись на те, що я ходила в багато церков, і кажу, я і в хорі співала, і там брала участь у всяких там молодіжних служіннях, ну, я не змогла прийняти іншу віру. Це був дуже-дуже для мене важливий крок. Але коли я стала впевнена на 1000%, де я, чого я, як я, і тільки тоді це сталося. Я прийняла релігію іслам. Так от, це все-все. Якщо є якісь питання, задавайте, питайте, бо я... Ну, не хочу якби нікому нав'язувати там свою думку і дуже сильно розмусолювати цю тему. Будемо переходити помаленьку до в'язання. З чого почати, я не знаю, тому що за ці декілька місяців було вже у мене багато чого зв'язаних, але почнемо тоді з кінця. Що я в'язала останнім? Останнім я зв'язала шкарпетки. Бактус – це те, що було буквально на днях, що я закінчила. Те, що в мене зараз є під рукою, те, що я можу показати. Я в'язала ось такі шкарпетки. Ой, мені ж тепер треба бобіну принести, щоб показати. Будете мене ждати? Ну, ждіть. Та-да-да-дам, це було швидко. Ой, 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 я вас так потрясла. Ну так, да, я вас трошки потрясла, звісно, в прямому і в переносному сенсі. Так, ось такі дві бобіни. Я їх купила на європейській частині. Чому я не люблю дуже купляти бобіни, да? Тому що це вам не Україна, де пише склад, метраж. Що це за нитка, що це за фірма, тут нема нічого. У цілому цьому бобінному магазині, я не знаю, вони знають дуже малесеньку кількість інформації, що, наприклад, там, це бобіна Газал, да? От вони кажуть, італійська пряжа шерсть, скільки тут тої шерсті, 100%, що це за фірма, який метраж, нічого, це вже невідомо. Ой, На вигляд щось таке тоненьке, 420 метрів, наприклад, я кажу. Досить вона така жорстка. Палець дуже мені натирала, різала прям конкретно, без лейкопластиря. Тут у мене і лейкопластир пошарпаний, подьорганий, валяється. Тому що кожен раз... Мої руки лейкопластир здираю і потім його назад і приклею, бо кожен раз міняти ці лейкопластири, це просто, я не знаю, треба в аптеці працювати, бо вони так швидко закінчуються. Так ось. І до нього я купила ще ось таку бобінку, хоча якась ця мені як ото, ну ніби сіра, ну вона, я не знаю, як ото в якусь мені зеленцю віддає. І дві разом я вже не думала, що вони будуть нормально виглядати, ну, але ну просто в одну в'язати це дуже тонко. Я ось тут попробувала в'язати в одну ниточку. Ну, будуть дуже гарненькі, звісно, тонесенькі, такі прям шкарпетусики. Але я хотіла в подарунок для одної хорошої людини, там із мечеті в Сулейманії, її звати, не буду казати, як її звати, вона, коротше, працює в мечеті, там як повар. Ну, в мечеті, біля мечеті там є ще офіс, куди запрошують туристів, де, ну, там, запрошують на чай, да, туристів, які хочуть там поспілкуватися на релігійну тему. Їх туди запрошують, і там працює одна жіночка, вона з Узбекистана, але вона, мені здається, 16 років, але я не буду брехати, вона жила десь на Закарпатті. І, ну, Там всі, звісно, хороші люди. Я вже одній подрузі своїй турчанці подарувала одні шкарпетки. І це вирішила зв'язати ось цій жіночці.
ось такі шкарпетки. Спереду я пустила такий візеруночок. Резиночку зробила схрещеними петлями, і там ще є такі петлі обкручені. Таку зробила трішки якби декоративну резиночку. П'ятка, моя улюблена, бабусина п'ятка. Так, носочок. Носочок тільки я закриваю там по-особливому. І я навіть записала відео, якби майстер-клас. Ну, я не знаю, це все так важко мені оформити, тому що я дуже якась така прискіплива. Дуже мені хочеться, щоб все було там ідеально. Хоча, ну, не буває так ідеально. Іра, записала відео, всім все буде зрозуміло. Вже зроби його і випусти, і нехай люди, хто хоче, в'яжуть собі ці шкарпетки. Тому я в'язала ось в дві ось ці ниточки, і в мене вийшло ось такий меланжик. Класний узорчик. Там в рапорті були ще рядочок із виворотних петель, але я їх не захотіла. Я захотіла просто так, щоб візерунок був більше до центру, а до країв він так більше розмивався. Ось зв'язала такі шкарпетки. Це буде в мене в подарунок. Іншалла. До речі, будете від мене чути всякі такі фрази мусульманські. Іншалла означає «дай Бог», тому що те, що ми плануємо, дуже часто не здійснюється. Так, друге, що я зв'язала, це в суботу ми приходили до свекрів, і свекруха моя захотіла, у неї теж є були якісь там запаси вдома пряжі, свекруха моя захотіла, щоб я для неї зв'язала бактус. І вона мені це показала, я хочу ось так, щоб ось так от одягався, і можна було його на голову одягнути. Ну, вона це показувала ось так. Я це зрозуміла, що це має бути бактус такий, ну, в одне складення, одношаровий, да? Просто такий худенький, пряменький, довгенький. Але потім, вже коли я почала і так уже трохи прив'язала, то вона вже мені показує отак от, щоб він там обкручувався, прокручувався і на голову одягався. Я зрозуміла, що вона хотіла, щоб це був такий бактус у два оберта. Ну, але в неї і пряжі не вистачало на те, щоб зв'язати бактус у два оберта, тому що в неї там були пряжі по мотку, а ті, що були по два, то вона не хотіла, їй не подобалося. Ну, я вже, якщо чесно, почала в'язати бактус, і в мене вийшло ось таке. Я не знаю, зараз я хочу попробувати його одягнути, якщо я не зіпсую сама зараз свого хіджаба. Ой. Так ось. Ну, в один шар. Гарно, непогано, класний бактус, як на мене. Тепер попробую його одягнути на голову. Ну, теж може бути. Гарно. Має право на життя. Чого ні? Якщо холодно, да, і від вітру треба там прикрити вуші. І тим більше, що вона також, ну, у мене свекруха, вона ж в хіджабі, в хусті. Тому можна ось так носити. Я би її зв'язала і на два тих оберта. Якби була пряжа і... І вона мені це сказала раніше. А так я вже почала, ну поки що вийшло ось таке. Пряжа якась картопу, я не буду казати, тому що точно це картопу, в 100 грамах 200 метрів, але яка саме картопу, я не знаю. Це було щось там, 25 грам лана, там було так написано, 25 грам вул лана і скільки, 75 акріл. Пряжа така. Так, тут якийсь меланж зелене з, ну не знаю, з якимось таким винним кольором. Тут просто чисто зелене. Знов зелене з винним, чисто зелене, зелене з винним і вже трошки тут ще чисто зелене. Таке омбре. Переходи такі. Нічого, гарно, гарно виглядає. Все, що я знаю про пряжу. Так ось. Це ми завершили. Потім, із останнього, що ще я в'язала, це ось цю
Светру. Так. Можливо, трішки я прогадала із розміром, тому що я взялася в'язати розмір L. Вона в мене така двостороння, не двостороння, а двохколірна. Єдине, що горловинку я закривала таким кольором, як зв'язаний низ, а рукавчик я закрила таким кольором, як зв'язаний верх. Посилання на майстра, по якому майстер-класу я в'язала, я залишу в описі. Залишу там під відео, де інформація. Можливо, я трішки зробила помилку, що вибрала розмір L. Ну, мені і так воно подобається, да? Але напевно плечі мали би бути ще краще на своєму місці. Просто по об'єму, по обхвату грудей, ну, по ширині мені це подобається. Я її хотіла таку широку, трішки вкорочену. Бо я її планую так носити, якби заправляти перед трішки в спідницю. Так, що ще я можу по ній сказати? Тому по об'єму грудей я попадала в розмір в L. Але по плечах, напевно, що, ну, все рівно, тому що може бути дівчина худенька, да? Але груди в неї можуть бути 3, 4, 5, 6 розмір. Тому якщо ми вибираємо по об'єму грудей, але плечі ж то у нас іноді не співрозмірно великі чи маленькі до тіла. Тому я могла б зараз для себе в'язати М-ку. М-ка, думаю, прям би була би ще краще. Ну і самі бачите, що все нормально. Там в мене просто ще футболка виділяється. Реглан Пагон. Там, так, це я брала участь в тестуванні. Теж для мене це було дуже хвилююче, тому що всі мої колишні відео, не відео, а фото в Інстаграмі, я ж виставляла їх без хустки. Да? Я тоді ще не була мусульманка, і голова в мене була не покрита. І тепер, коли я брала участь у тестуванні, і нам потрібно було зробити фінальні фото, то, якщо чесно, я трошки хвилювалася. Яка буде реакція в людей? Ну і взагалі, чи сподобається майстрині, да? Мені якось було саме основне, чи сподобається майстрині ті фотографії, що я зробила, бо я дуже старалася, і вона мені дуже подобається. І дуже класне було тестування. Дівчата дуже класні робили комбінації, полосаті, полосочки видумували і так, і так, і так. Я сама по собі не дуже люблю полосатого, тому я зробила свій максимум. Це те, що в мене вона розділена напополам на два різних кольори. Поки що я не полюбила дуже якісь полосаті светрики, тому зв'язала так. І дуже, до речі, гарно виглядає. Мені дуже подобається. І ось я вже попросила подругу свою, вона мене пофотографувала. І я не знала, чи ділитися мені з фотографіями в телеграм-каналі, бо я трішки хвилювалася. Але думаю, так, якщо я виставлю ці фото в день виходу майстер-класу, то може бути у майстрині ще більший шок. Да? Я не скажу, що якийсь такий вже не неймовірний шок, але я не знала, дівчата, як можуть відреагувати люди, да? Тому що, ну, кожен день релігію не міняєш і не знаєш, як на тебе можуть відреагувати люди. Боротися з якимось хейтом, ну, немає в мене бажання, енергії, здоров'я, щоб ще комусь щось там, не знаю, сперечатися. Але я закинула. Дівчата так тихенько подивилися, дуже толерантно, гарно відреагували. Ніхто мені нічого не написав. Потім вже я написала, що я так хвилювалася, як, бо я перші мої такі фото, де я була в хусті. І, ну, дівчата написали так, і в Україні ж є різні релігії, якби що тут страшного, тут нічого такого немає. Тому зразу мені якось стало на душі легше. І якесь таке більш бажання мені стало і навіть повернутися на YouTube, да? Тому що ти вже побачив якусь першу реакцію людей, і цей страх вже трошки в мене пропав. Що ще?
Так, це з останнього, що я в'язала. Не можу нічого сказати більше. Мені здається, що під цю модель можна підставити що хочеш. І різні кольори, і полосата. Я думаю, що можна зробити і якісь підставити ажур, тому що це базова модель. Базова модель на кожен день. Ти можеш тут придумати і якісь візерунки пустити попереду, і по рукаву, і позаду, і що хоч можна видумати в цій моделі. Так. Що далі ще сказати? Далі. Давайте поїдемо далі. Далі ще чоловіка родичі попросили, щоб я зв'язала їхнім двом дітям такі набори – шапка і шарф. Я прислала їм декілька варіантів, як може виглядати шарф. Я присилала їм маніжка, також такий хомут в один оберт, хомут в два оберти і просто довгий шарф. Вони сказали, що вони хочуть цей просто такий довгий шарф. І шапочку. Добре, я запитала, як вам краще? Ви купите пряжу? Трясеться трохи телефон. Ну, треба менше мені жестилювати. Я запитала, ви купите самі пряжу, яку вам сподобається, привезете мені, я зв'яжу без проблем. Я хотіла це зв'язати в подарунок, якби, ну, без грошей, тому що знаєте, взяти з родича 3 копійки, навіть не з родича, тут взагалі в Туреччині це все дуже-дуже-дуже дешево коштує. І, ну, заробити, не знаю, 50 лір на тій шапці, ну, ти нічого не виграв, а якби для родичів можна так зв'язати, тому що я ж тут не в'яжу на продаж, просто, ну, попросили, я б зв'язала би і без проблем. Але вони ніби ні, ми ж це замовляємо, ми могли б і в когось іншого попросити, щоб нам зв'язали, але ж ми, типа, попросили в тебе, то ми так не можемо без, ну, якби, без грошей, щоб не заплатити. Ну, якби, якусь суму їм сказати теж я не могла, да? Тому що якусь суму таку, за яку в'яжуть в Україні, для, це тут для них було б космос. Ось. А яку, за яку суму в'яжуть турчанки, я, ну, не знаю. Знаю, що за дешево. Так ось. Я тільки говорю, не купляйте якийсь 100% акрил. Це ж для ваших дітей. Купіть щось хороше, якісне. Мені сказали, да, конечно, конечно. Ну, приносять мені пряжу, там 100% акрил. Я не маю нічого проти 100% акрила. Ну, собі я, якщо чесно, таке не купувала. Я, якщо вже так говорити, то я краще куплю напівбавовну. Не знаю, 40% бавовни, та хоч 30%, чи там шерсті, хоч 25%, хоч 10% шерсті. Ну, щоб щось було, не знаю, навіть бавовна, мені здається, і то краще. Вона навіть краще, мені здається, тримає форму. Так якщо взяти... Ну, так, я там знімала відео про ці шапки, тому я зроблю вставку з цього, з цих шапок. Не буду довго зараз теж говорити. Ну, в загальному. Акрил був дуже-дуже неприємний. Хоча там на пряжі пише «Moms choose». Ну, як «Вибір мам». Там що? «Baby, baby, baby, baby». Вона така була скрипуча, ну просто як, знаєте, в мінус 40 ночі вийшов ти погуляти в сніжну ніч. Воно так скрипіло, а в мокрому стані, то взагалі, мене аж так отруїло, мене мурашки передьоргували. Воно таке було неприємне, дуже-дуже було неприємне. Дитячу, для дівчинки була сіра шапочка, я її зв'язала резинкою 2х2. Ну, вона за рахунок резинки пружинила, і вона хоч якось форму тримала. А шапочку для хлопчика, мені там скидали такий варіант, він мені зовсім не сподобалась та шапочка, тому я видумувала там своє. І вона
зовсім форму не тримала, я її там перев'язувала. Мені здається, там є це відео, а не хочу дуже повторюватись. Ну, вже шапочки в мене забрали, заплатили мені, до речі, 400 лір за, ну, можна сказати, 200 лір за одну шапочку з шарфом, шарфи десь по 1,30 м. І за другу шапочку шарфом 200 лір. 400 лір. 400 лір – це десь приблизно 500 гривень. От я бачила в Україні, що у нас в'яжуть маніжку за, не за, а починаючи від 500 гривень. Да? Маніжка дитяча від 500 гривень. По-перше, на маніжку зв'язати маніжку менше часу займає, ніж 1,30 м навіть того самого шарфа по прямій. Я не пам'ятаю, він в мене був більше 20 см, ну десь 20 сантиметрів в ширину, можливо 20 з чим-то, і 130 в довжину, да? І це виходить за... Я заробила за дві шапочки, за два шарфа 500 гривень, а в Україні, наприклад, одну маніжку в'яжуть під замовлення за 500 гривень, да? Тому самі можете оцінити, як це дешево коштує в Туреччині. Ну, з такої пряжі я просто більше не хочу повторювати нічого в'язати. Не знаю, з той самої напіввавовни можна зв'язати краще. Тому що тут немає таких зим, якби, я розумію, що немає такої зими, щоб дуже так сильно утеплятися шерстю, але мені здається, що той самий меринос, він м'ягенький, і він і тепло, і холод добре проводить, да? Овечці не зимою, не літом, да? Овечка не потіє, там 100 кіло поту з неї не зливається, навіть літом. Ну, вона така, можна було б і меріну зв'язати. А можна було б і з напівбавовни, вона теж непогано би тримала би форму, і вона би не гріла би, але... Тут, напевно, основне більше, щоб захищало вуші від вітру. Тому і з напівбавовни я могла б зв'язати. І це був би набагато кращий варіант. Але вже, що маємо, то те маємо. Турки не дивляться на склад пряжі, просто на колір. І все. І дуже багато я зустрічаю дитячих речей, в'язані з чого-небудь. Просто приходять на знижку і купляють. Будь-що. Так. Оце я зв'язала ці шапочки. Що ще? Ще в понеділок. Не буду казати в понеділок, бо я не знаю, коли це відео вийде. Може вже буде дуже... Ну, а ні. Хоча в понеділок моя подруга їде в Україну. І вона каже, якщо в тебе є там щось, ти хочеш передати мамі, то давай я передам. Ну, я хотіла ще поїхати в магазин пряжі, щось там купити. І вже я вдягнулася, вже я мала виходити. І перед виходом я думаю, так, а ну я зроблю зараз ревізію, що в мене є. Може, в мене там самої є багато чим поділитися, бо в мене там була така пряжа, що я недавно згадала і дуже зраділа, що я згадала, що в мене там була така шкарпеткова пряжа, така рябенька кольорова. А я про неї навіть забула, що в мене така була. Так от, я зробила ревізію цієї пряжі і... Я вже там спакувала. Я навіть не знаю, чи подруга зможе це все взяти, що я напакувала. Тому що вийшло так... Ну, не то, що вже там так багато, ну, у них взагалі немає місця в машині, у них навіть багажника немає. Вона їде вагітна, вона їде народжувати дитину в Україну, вона їде сама, уже з трьома дітьми, їде народжувати четверте. І у неї зовсім місця немає. Там уже інша подруга теж передала пакунок. І ще моїх три напівпакети. Ну, якби пакет, але він заповнений не доверху, а так, ну, до половини, трошки більше до половини. Тому передам ще мамі якусь пряжу. Рідко випадає така можливість щось передати, тому що якщо... передавати через якусь доставку, воно взагалі того не вартує, тому що
ціна вийде в Україні купити вийде дешевше, ніж передавати з Туреччини. Але так як мама моя в цьому році виходить на пенсію, да, от уже грудень місяць почався, і це вже все. З грудня місяця вона вже не працює, і пенсії в неї вже немає. І вона за це трошки хвилюється, як воно далі буде, без роботи, людині, яка працювала все життя, важко бути без роботи, да? А в'язання це також її хобі, вона багато в'яже, їй це подобається. Тому я там багато всяких переслала. Я думаю, що мама буде розбиратися і розпускати моє старе в'язання. І буде там щось комбінувати. І в неї завжди щось таке гарне вийде з тої пряжі, що я не знаю, куди її примінити. Ось. І що я хочу сказати, що найкраще купляти пряжі під проекти. Да? От я купляла багато пряжі, тому що ой, знижка, знижка, знижка. Ти її купляєш, а потім ти її не знаєш, до чого її притулить. Ну, можливо, через 5 років в тебе там якась з'явиться на неї ідея. Але через 5 років ти вже собі купиш іншу пряжу. Ну, хоча воно це все дорожає, звісно, але ну, я не бачу зовсім змісту дуже якось запасати цю пряжу. Але все рівно ж, знаєте, як цей шопінг, от мені, в мене немає такої потреби там дуже в одязі чи в чомусь іншому, а от купити собі пряжу, воно завжди якось так з насолоду, якось так з релаксом таким. Завжди собі купуєш щось такий шопінг пряжний, пряжовий. Так ось, трошки пряжі поїде до мами, порадувати маму зимою. Нехай собі щось там повидумує. Так, поки все. Все. Тоді до нових відео, іншаллах. Маю надію, що знов не пропаду на декілька місяців. Я буду старатися знімати також такі тижневі влоги. Тому що якщо я цього не роблю, якщо цього не робити, то за тиждень ти забуваєшся, що ти там в'язав. І випускати відео раз в місяць тоді дуже складно, тому що вже в тебе якихось виробів може не бути. Але якщо я буду знімати відео в процесі, навіть просто руки в кадрі, не завжди я буду там виходити до вас обличчям в кадрі, можливо, раз в місяць, да, як в якомусь підсумку. І ці всі відео тоді можна помістити в одне, і буде так. Не знаю. Нічого не знаю. Все. Прощаюсь. Всім пока. Так, спонтанне відео в мене зараз буде. Я вже зібралася, одягнулася, щоб виходити з дому. Мала їхати в магазин по пряжу, щоб купити і щось передати мамі, тому що моя подруга їде з чоловіком і дітьми машиною і каже: якщо в тебе там є щось передати мамі, то давай передавай. Так, я вже мала виходити, і тут мені щось стрелило в голову, що а ну я подивлюсь, що в мене є по запасах, там, може, в мене і я і те віддала б своє, і те, і те, і те. І я вже тут перебираю, що в мене є. У мене є таке, що я починала. Отут я починала деякі проекти, і я вже, якщо чесно, не хочу його і продовжувати. Я не знаю, мені ця нитка якась вона така тоненька. Я не знаю, що з нею в'язати. Чесно, я просто не вмію так розхлябано в'язати. І не знаю, я не люблю такі діркави. Тому я не знаю, мама що з нього придумає. Там взагалі в мене було куплено 10 моточків цього газала. Бебі котон. 50 грам 165 метрів. Так, потім я купляла ще ось таку пряжу. Ой, етикетка тут щось розвалилась. Памуклу ББ, Етрофіль. В 100 грамах 260 метрів. Бавовна і акріл. Так, і я не знаю, ось цього кольору було тільки 5 мотків. Но мене настрашили в магазині, що 5 мотків мені на плечовий виріб не вистачить, треба 6. І потім я поїхала на європейську частину і докупила ще майже в тон, трішки
Це тускліше, це трішки яскравіше, але ну дуже схоже. Просто я навіть цих ниток не мала, але купила в тон до нього ще такі паєтки. Ну, я вже на ці паєтки використовувала спиці якісь там більші, щоб якби більшими спицями можна було зв'язати плечовий виріб. Але мені здається, що мама в мене зв'яже навіть на свій розмір плечовий виріб із 5 мотків. Ну, але я вже не знаю, чи я хочу. Мені то і подобаються ці паєтки, вони так гарненько, нарядненько блистять. Але я на крайній случай можу собі купити тут ще паєток. Потім у мене є бобіна, яку я купила по задумці. Тут задумку я починала. Ну, на мою задумку, треба було дуже багато пряжі. А це пряжа шерстяна, я її в'язала дуже так щільно. І ну, її б взагалі не вистачило, тому що мені треба було б її дуже багато. Так, але ну, не знаю, вона так дуже пахне такою овечкою. Ну, мені це подобається. Мені подобається цей запах, нічого проти не маю. Зрозуміло, що після прання цього запаху не буде, але нитка шерстяна дуже класна. Я не знаю, наскільки. Я не пам'ятаю вже скільки тут грам. Ну, не знаю, вона така і важка, ця бобіна. Ну, на жилетку точно вистачить, на кофту не знаю. Потім у мене є ще така феза, я її так берегла, не знаю для чого, для чого. Це щось там 30 котону, 70. Так, відкривати вам чи ні? Шуршать пакетом. Ну ладно, а вдруг дуже комусь треба буде. Так, 70 котон, 30. 30 льон. В 100 грамах 330 метрів. У мене є зв'язана така кофта. І, ну, залишилося з нього ще 3 моточка. Не знаю. Ну, вже, напевно, це поїде до мами. Якщо це влізе якось в одну тору, бо це мало би бути щось невеличке, якийсь пакунок, але я вже бачу, що тут невеличкий пакунок не виходить. Потім, ось цього кідмохера я в'язала жилетку з бабусиних квадратів, але я вже теж цей кідмохер, такий він з люрексом, вже передавала для мами. Я не знаю, чи він їй потрібний, чи ні. Ну, жилетка вийшла така кусюча, я б сказала. Це точно, що не кідмохер, але, ну, не знаю. Я не знаю, чи там воно біля мохера якогось лежало, чи ні, чи це синтетика. Але воно було дуже дешеве, дуже. 10 лір за моточок. 10 лір це десь, не знаю, 13 гривень, десь так, напевно. Потім у мене є така бобінка, я її підмотувала до ось такої якості ниток. До етрофіль. Ось це мої улюблені нитки. Улюблена моя пряжа в 50 грамах. Ну, Боже, телефон, звісно. 50 грамах 105 метрів. І я їх чогось дуже люблю. Не знаю, це котонова нитка, що там 40 органік котон, ой, 60 котон, 40 акріл. І я, ну, не знаю, він мені чогось дуже подобається. Я вже мамі теж давала такі, передавала. У мене їх було, напевно, 10 упаковок по 10 штук. Але я вже багато кольорів віддала мамі. Ну, не знаю, чи багато, но декілька точно я віддала мамі. І в мене ще тут раз, два, три. І оце я в'язала останню кофту. Ну, якби ще одна кофта така сама вийде. Чотири набори в мене є. І вже є декілька кофт у мене зв'язаних із цієї нитки. І до одного із кардиганів білого я підмотувала ось цей, типу, теж кідмохер білий. Ну, не знаю, вчора. А, ні. Якось раніше палила я цю нитку, ну вона смердить дуже так пластмасою. Я не думаю, що тут щось є натуральне. Тут ще дуже багато є. Я могла би відмотати і дати мамі половинку, але я собі можу на крайняк купити ще. Потім у мене є щось таке, один його моточок, це теж на розпродажі. І він був один такий колір. Я не знаю. Можна з нього і шкарпетки зв'язати. Ну, вони будуть закашлачуватися, звісно, ті шкарпетки, але вдома можна носити. У мене є ще таких 2, 4, 5. 5. Я хотіла з них зв'язати жилетку, потім передумала, хотіла зв'язати капор.
Але я не знаю, я просто сама по собі не дуже люблю рябе. Я не знаю, як воно буде лягати у візерунок ось це рябе. І не знаю, думаю, ну, мама щось буде видумувати. Потім є у мене така шкарпеткова пряжа. Шкарпеткова пряжа раз і два. Ось такої я вже в'язала шкарпетки. І я робила майстер-клас. І я би хотіла їх повторити ще. Тому я не знаю, ось цю мамі віддавати чи ні. Я могла би докупити якусь іншу пряжу такого самого кольору і доробити той майстер-клас. А можу і залишити собі. Це якась м'якіша трохи. Ну, не знаю, це ще під питанням. Добре, цю я можу віддати. Так, потім. От є у мене таких також етрофіль Памуклу ББ. А, це ось ця упаковка. Просто вони схожі дуже по кольору з цими. І я трохи заплуталась. 100 грам 260 метрів, 55 котон, 45 акріл. У мене є ось така упаковка з 5. А, це те саме. Я ж кажу, мені сказали, що цих 5 не вистачить. То я потім брала голубенькі, уже брала 6 мотків, бо вони були з одної партії. А цього не було з одної партії, і моток відрізнявся. У мене є ще таких 10 моточків ще такої пряжі, сіренької. Але я з них собі мрію зв'язати сукню. А з цього я не знаю, що я хотіла зв'язати, просто була розпродажа, і з тих кольорів, що було, я вибрала декілька кольорів. Вже теж є такий у мами, вже є така пряжа. Не пам'ятаю, якого кольору. Можливо, якогось такого кольору, уже в неї, я вже її відправляла. Так, потім є ще отакий біокотон, така грубша ниточка в 100 грамах, 210 метрів, 70 котон, 30 поліестер. Три їх моточка. Я планувала щось дитяче зв'язати, але у мене є річ зв'язана із нього. І вона така якась, ну знаєте, як з котона, ніби як, ну не жорстка, ну така. І ще тісно в'яжу, і воно, ну, загально. Так, у мене є ще ось така пряжа. Я її планувала собі в'язати парео. Чи якусь таку накидку на пляж, але, боже, коли я ходжу на той пляж. Тому мені підсказали, що можна із неї зв'язати таку літню сумку. Ну, типа не сітку, але в мене там є модель, мені навіть скинули, як її в'язати. Така непогана сумочка, там з якихось шестикутників. І на неї ніби витратили два мотки пряжі. Тому у мене є їх 4. Тому я 2 залишу собі, 2 мамі можна віддати. Так. Потім, у мене є ще з останнього куплений ось також такий кіт мохер. Я з ними, його комбінувала з оцією ниточкою і в'язала шкарпетки. Вже одну пару я зв'язала. І я собі хочу відмотати ще, мені на одну пару пішло 85 грам. Я собі хочу відмотати ще разом цієї нитки. І ще залишити на одну пару. Тому я, ну, хочу передати їй мамі цю і цю, але ще собі трішки відмотаю від них на шкарпетки. Потім в мене є один такий етрофіль кашемір, ну, фейковий кашемір, якийсь там мікрокашемір, поліамід, коротше. Поліамід, він один, не знаю, я хотіла з нього якусь дитячу шапку робити, але перехотіла. Потім у мене є ще ось такі моточки. А де до них зразу? А, да. Тут знайшла. Я коли в'язала іграшки амігурумі, то я в'язала для них одежку з цих ниточок. Вона, не знаю, вона якась до прання дуже приємна, але після прання щось з нею стається. І я не знаю. Теж була дуже-дуже вона дешева. 4-6 моточків цієї світлої і 3 моточки темної. Можна скомбінувати якусь літню футболку, майку. Так, а це вже те, що я не знаю. Це, що в мене є запал щось робити. Така бобінка рожевого кідмохеру. Також я маю комбінувати з цим
Бамбіно Люкс Котон. Ну, це якщо я маю його комбінувати. Так, така сама Бамбіно Люкс Котон, уже з якоюсь, не знаю, це така вона жерстяна, ця ниточка. Що з нею має бути? Може, колись вона теж поїде до мами, але не цього разу. Так от. Такого светра я одного зв'язала. Може бути ще один. Я думаю. Так, ну, цього два дала мамі, два. Хай буде в мене. Ось така у мене є дитяча кофточка. До неї можна з цих ниточок зробити шапочку. Ну, поки що хай буде. Це теж на шкарпетки ниточка, така гарна. Я не знаю, дуже хочу побачити, що з нього буде. Хоча не люблю рябе полосате, але ну, якісь такі милі кольори. Ну, маю шанс, що щось з нього буде. Ну, у мене вже є одні шкарпетки зв'язані полосатим. Просто із залишків тих, що залишилися після чоловікових шкарпет. Потім у мене є ще така Дона. Дона, це Мерінос. Що це за Мерінос? Боже, напишу такі етикетки, поки познаходиш, що тут де. Супер Вош Екстра Файн Меріно. П'ятдесят грам, 115 метрів. У мене є такий колір, не знаю, якийсь такий пильний лавандовий і білий. Чи не білий, не знаю, якийсь там теж слонова кость. Ну, я їх ще поки мамі віддавати не хочу. У мами там є дропс, не пам'ятаю, якийсь там теж дропс. Я такі нитки не такими нитками ще не в'язала, а в мами вони є. Так що і поки я з цієї Дони теж нічого не в'язала, хочу її поки приберегти для себе. Потім в мене є вже давним-давно куплений такий етрофіль органік котон. Що тут там? 50 грам, 165 метрів. Що це? 100% котон. Я не знаю. Ну, мені подобається цей колір, і в мене є якась ідея, можливо, також з якимось кідмохером. Можливо, навіть можна було б і з білим, щоб ще зробити цей колір ніжніший. Ну, це поки ні. Оцю бобінку теж ще поки не хочу, бо мені дуже самі цікаво спробувати, що я зможу з нього зв'язати. Класний такий, не знаю, такий грубий мохер. Такий шнурочок. Ну, тут його багато також є. Я не знаю. Дивлячись, напевно, якими спицями в'язати, можна зробити не один виріб, я думаю. Але побачимо. Якщо залишиться, то потім тоді поїде до мами. Так, ну це теж, це мій улюблений бамбіно котон не віддам. Це мені треба, я зараз нього в'яжу, підмотую також його до такого самого бамбіно котон сірого. Сірий мохер і сірий бамбіно котон. А потім в мене є ще таке купляне, не знаю. Ще теж не віддаю, бо дуже гарненько блистить. Я його дуже хотіла, що з нього зв'язати, але коли до нього черга дойде, невідомо. Зима скоро кінчиться. Чи він мені так треба, чи ні, але ну просто навіть все фізично мамі я не зможу передати. Тому будемо передавати по степені того, що мені не так шкода. Так, ну це теж ще мій любімий. Це ж я до нього тут щось мотаю, пробую. Так от, ось стільки вийшло. Так, якби на половинку. Десь отак от те, що я ще хочу собі. І навіть мамі більше всього. Те, що я хочу віддати. Тільки треба це все зараз спакувати і подивитися, що воно влізе. Так, поки все. Так, всім привіт. В мене там чоловік на кухні
Ой, рибу має жарити, яку він сам зловив. Я вже така голодна, просто шлунок до спини прилипає. Але бистренько хочу показати, поки я там не переробила дещо, хочу бистренько показати, що я зробила. У мене замовили чоловіка родичі, щоб я зв'язала для їхніх дітей шапку. Для дівчинки, я не знаю, років десь 8. Так, ще зараз секунду. У мене тут просто є такий шарик, дитяча іграшка. І я на неї приблизно приміряю, тому що дівчинка, я не знаю, років 8. У неї обхват голови 52 сантиметри. Ось цей шарик, він 51 сантиметр. Я так приблизно на нього приміряю, що ця шапка, ну, достатньо легко одягається. Тут я зробила таку декоративну косичку. Ну, її можна, в принципі, натягнути, розтягнути і на ще більший об'єм. Так, ще на секунду відлучилася, бо там у мене чоловік врубав турецьку музику, то у мене трохи сіпається око. Так ось, вона розтягується. І що я хочу за неї сказати? Нитки просто жахливі. Просто жахливі. Я просила в них купіть якісь хороші нитки. Кажу, це ж для ваших дітей. Якби вже коли в'яжеш річ ручної роботи, то хочеться, щоб вона була якісна, якась ексклюзивна, да, не схожа на інші, з якоїсь кращої пряжі, ніж би ти міг купити десь покупну в магазині. Так ось, я не знаю, я придумала ось тут таку трошки косичку і резинку 2х2. Нитки тут, якась ламанія, бебі-бум і щось таке ще. Need me, baby uno, mom's choice. Я не знаю, яка мама може вибрати цей choice, того, що настільки скрипучої нитки, я вже ділилася, була в інстаграмі, коли просто береш отак от, зжимаєш оцю пряжу, вона скрипить, як сніг на морозі. Так ось. Просто 100% акрил. Ну, це ще пряжа 250 метрів, трошки грубша. Резинкою 2х2 вона ще якось тримає форму. Ну, ця пряжа 260 метрів, 100 грамах. Теж 100% якийсь там антипілінг акрил. Просто вона і блистить. А в мокрому стані це, ну, я не знаю, я не можу навіть торкатися до неї мокрої, бо вона така неприємна на дотик. Дуже. Так ось. Ось ця шапочка резинкою 2х2, вона ще хоч якось тримає форму. Шарфік так само, просто резинкою 2х2, нічого тут немає. Я не знаю, я його зв'язала, 1,30 м поки. Ще в мене є один моток, але я, ну, не знаю, планую я його почати чи ні. Я написала, запитала, чи 1,30 м шарфа вистачить вам, чи дов'язати ще. Ну, я можу дов'язати, якби мені не проблема. Так ось, ось такий шарфік. Це я, до речі, купила резинки. Стирачки і придумали їх отак от ціплять на як заглушки на спиці. Трохи воно, звісно, не продумане, бо ці резинки вони розбираються. І ти я втикаю спицю, а воно все хоче мені розібратися по запчастях, як оцей крокодильчик. Але не про те історія. От таке. Потім. В чому проблема? Я просто зараз хочу дійти до основної проблеми. Так само, це шарфік для хлопчика. Хлопчику рочків 2,5-3, я теж добре не знаю. Об'єм голови 48 сантиметрів. У дівчинки 52, я вроді би сказала. Ну, не знаю, вибрала я в'язати шарфіка таким от рисом. Ну, шарфік теж нормальний. Я його в'яжу, і той шарфік я в'язала на спицях 5, на спицях номер 5. Шапку я в'язала на спицях 4,5. Шарфік ось тут на розмір 5. Не знаю, ну такий милий, звісно, виходить, але дуже скрипучий, неприємний до ужасу. Його навіть в'яжеш, і воно скрипить. А шапка мені не подобається. Шапкою якийсь вийшов у мене трохи промах, чи як його сказати. Я зараз зніму. Підгорну. Так, шарик 51, шапка має бути на розмір ніби як 48, да? Ну,
щось таке, знаєте. Ні, отут макушка мені подобається. Макушка мене повністю влаштовує. Гарна вийшла макушка. Можна ще сюди помпончика зробити. Можна без, навіть без помпончика. Воно не сильно зібране і не таке вже гладеньке, таке чуть-чуть ніби і складочка, і не дуже гармошкою. Ну, мені дуже подобається. Так ось. Я вже бачила, що ця пряжа, вона якась така тонша, чи якась ще більш розсипчаста. Я її в'язала на спицях номер, цю на 4,5, цю в'язала на 4. І на початку ця резинка дуже гарно виглядала. Вона була так гарненько тримала, стягнута вона була. Ну, коли я почала в'язати ось тут теж рис, такими трішки зубчиками. І тут ще я додавала ще такі два рядочка таких зубчиків. Так ось, ось ця частина... Ну, вона дуже була, вона не тримала форму, ну, просто таке, як, я не знаю, як якась онуча. Воно таке, бачите, воно зараз, ну, не тримає форму, воно якесь, як ніби, велике виходить. І що я зробила? Я вже почала макушку закривати спицями номер 3,5. Тут воно таке, ніби, як більш пружніше, трошки воно таке цупкіше виглядає, але отут дуже розхлябане. Я не знала, що його робити, що я взяла. Я вирішила трошки його відпарити паром. Я думаю, побачу зараз, як, бо якби я в'яжу цю шапку, і мені треба знати, ось ця частина, як воно нормально взагалі виглядає чи ні. Воно буде нормально якось триматися, тримати форму після ВТО. Я взяла її трошечки паром. І що я замітила, що, я не знаю, мені здається, що ця нитка просто розплавилася від утюга, того, що резинка була дуже гарна, дуже рівненька, і зараз яка вона стала. Ну, вона якась покосило її. Ну, і тут видно, це я вже зробила ВТО для цієї шапки. Я думала, що може після ВТО воно якось зміниться. Ні, дивіться, яке воно. Вона була дуже гарна резинка, от, як, от наприклад, ось кусочок цієї частинки. Да? Вона була пружня і така рівненька. Но зараз уже все. Я так думаю, що ця пряжа просто від гарячого повітря трошки підплавилась. Ой, так ось, що у мене, яка у мене є ідея, да? Макушка мені подобається. Я хочу зараз підібрати на спицях. Або ось до зразу після зубчиків я почала робити збавлення уже спицями номер 3,5. Або підібрати все з моменту, де зв'язано спиці 3,5. Ось так от. І продовжити тепер в'язати в цю сторону. До резинки, до кінця цієї шапки. Або просто взяти від пороти ось цю резинку і перев'язати уже тоді резинку спицями плотнішими. Там... 3,5, або тоді і всю шапку. Ну, я думаю, що, напевно, треба щось зробити із цією, із цим полотном також. Можливо, залишити оці верхні зубчики, також отак от, залишити верхні зубчики, підібрати їх на спиці номер 3,5 і продовжити вже сюди в'язати номером 3 чи 3,5. Ну, бо вона трішки як великувата, навіть на цей шарик. Ну, вона, ну, великувата виходить. Да. Макушку, я не хочу просто її повністю перев'язувати. І пряжа неякісна, вона зовсім ніяк не тримає форму. Я не знаю навіть, що буде з цією шапкою після ВТО. Мені страшно її навіть зараз випрати, тому що мені здається, що щось з нею станеться. А, ще вам покажу, як от... Тут я заморачувалася, да, і спицю прив'язувала... захвачувала, як би сказати, таким обгортанням, класичним методом, чи як він там називається, і виворотню, і лицеву. А тут я в'язала звичайним бабусиним методом. І бачите, як один візерунок, так, а воно щось там мені фікусує. Один візерунок, але різний вигляд має. Шарф виглядає так, ніби його я в'язала якимось просто іншим навіть візерунком, да? Спиці, не спиці, а петлі такі, такими якимись зубчиками, тик-тик-тик. Ну, не так, як в шапці, наприклад. В шапці рівненькі петлі. І кажу, мені страшно робити ВТО, можливо, тільки зроблю ВТО шарфіка.
І то вже ніякого пара, бо вже напарила, вже все поплавилось. Я не знаю, що буде, тому що мені здається, ніхто це все вручну прати не буде. Це закинуть, напевно, в стиральну машинку. Що з нього буде, я не уявляю. Тому що ну, це не пряжа, а просто я не такий вже, як сказати, противник синтетики. Навіть акріл в магазинах є якісний. Як сказати, м'якенький на дотик, не скрипучий, не блискучий. Якось я купувала теж такі акрилові нитки. Я взагалі не прихильник, але продавщиця в магазині мене переконала, що є акрил дуже якісний, дуже гарний. І я купила такі нитки. Ну, ці нитки я передарила мамі. Ну, я взагалі їх ізначально купляла мамі. І мама зв'язала з них кофту. Мамі ця кофта дуже подобається. Мама каже: "Ой, такі шерстяна кофточка, така легенька". Я кажу: "Мама, це не шерстяна, це акрилова". Але вийшло, мамі подобається, бо вона легка і м'яка дуже на дотик. Гарна була нитка. А це просто, я не знаю, що це таке. Блискуче, противне. Ну, я в шоці, мені дуже не подобається. Я возмущенню моєму немає меж. Але що маємо, те маємо, мусимо в'язати з того, уже, що мені дали. Так, я не знаю. Тут у мене теж вже 130 сантиметрів зв'язано. Ну, я не знала. Написала, що мені скажуть на це. Бо тут ще також є додатковий моток. Це вже я зв'язала майже два мотка. Ось стільки залишилось. І тут рівно два мотка. А тут ще, не знаю, ще можна шарфіка дов'язувати або використати ці нитки на перев'яз шапки. Буду зараз щось думати, а потім поділюся, що я вирішила і що у підсумку в мене вийде. Дивіться, яка кривуля. Ой. Так, все, до зустрічі. Всім привіт! В мене сьогодні вівторок. Я вже завершила ці дитячі набори, шапочка і шарфік. І хочу показати, що я зробила з цією шапочкою, яка в мене не виходила. Вона трішки вийшла ніби завелика. І я її все-таки підібрала петлі ось тут. Тут в мене верхушка була закрита 3,5. Потім я відрізала ось так от шапку, підібрала петлі. І ось це все, уже ці зігзаги, починаючи з верхнього і донизу, я перев'язала на спицях номер 3. Тому що полотно було дуже рихле, воно якось взагалі форму не тримало, нічого не тримало. Тому я перев'язала ось так. Ну, вже, ну, звісно, набагато трішки воно плотніше вийшло, краще виглядає. Я ось тут взяла цей шарик-м'ячик, зараз будемо на нього натягувати, щоб можна було якось подивитися, як воно виглядає. Так, де то у мене тут наклейка? Не наклейка, а ця емблемка, чи що воно. Сьогодні купила на європейській частині Стамбулу. Їздили з подругою, вона там купляла собі пряжу, а я її за компанію. Добре, що я собі теж не нагребла нічого лишнього. Але ось так. Ну, так, вроді би видно. Получилася в нас така шапочка. Шарик цей 51 сантиметр, але шапочка в мене ніби має бути на 48. Просто вона так туго дуже сідає, і ось тут уже ця резинка, ну вона прям, напевно, давить в цей шарик. Ну, така вийшла шапочка. Такі зигзаги. Тут я так само цим узором рис повторила так само зигзаги і резинка один на один. Це я сама придумувала таку шапочку на хлопчика. Так, потім така ще є шапочка на дівчинку. На дівчинку мала бути шапочка 52 сантиметра. Ну, вона за рахунок резинки вона стягнута, але її можна натягнути, звісно, на більшу голову. Ну, ту вже на дуже більшу голову не натягнеш. Так, але це теж я купила, тут було написано handmade, але я її не хотіла так пришивати якось по ширині. Просто хотіла щось таке маленьке, щоб було ніби, як сказати, ну, типу таке модне, щоб було. Так ось.
На дівчинку має бути ось така шапочка. Теж, наприклад, якщо вона буде глибока, то її можна отак більше підкачати. І так само хлопчачу шапочку можна буде більше підкачати. Ну і пришила тут таких 4 стразики. Я не знаю, тому що вона мені якась здається трішки як мрачна для дівчинки. Мені якось захотілося щось таке, не знаю, якесь більш дівчаче. Тому що ці косички, вони, в принципі, якщо без цих бусинок, то вона би і на хлопчика була би класна. Ну, ось така в мене вийшла шапочка. Вона мені спочатку, я її зв'язала, вона мені подобалась. Не знаю, після прання вона трішки стала, як ніби до прання вона була така стягнута, прям резиночка, така лицева до лицевої. А після прання, ну, і то я взагалі рада, що вона зовсім не розвалилась після прання. Тому подобається мені. Так, до сірої шапочки в мене так само просто резинкою 2 на 2 шарфік. А, і тут можна подивитись, як я петлі в'язала тут бабусиним методом в цій резинці. Трішки видно, петлі такі скачуть. А ось тут я в'язала класичним методом лицеву і виворотню. Прив'язувала по-іншому. І петлі вже тут рівнесенькі. А тут кривесенькі. Ну просто це було набагато швидше в'язати. І якби в шарфу там його й не буде і так видно. Так ось, не знаю, десь 1,30 м він в мене вийшов. Я запитала у родички, чи вистачить їй 1,30 м. Ну, бо я не знаю, скільки вона хоче. В один в оберт, два оберти. Вона написала, що хоче в один оберт, і вона думає, що 1,30 м це вистачить. Так, це один такий набор. Вже нам цей шарик не треба, відкладу його. І ось такий теж шарфик. Таким рисом я зв'язала. Ну, я не знаю. Він, бачите, такий м'ягесенький, він так тягнеться. А коли мокрий, то ви собі не уявляєте, як ця пряжа скрипить. Але в комбінації із цим. Просто цей шарфік виходить ніби як плотніший, він просто призібраний. І він якийсь такий виходить плотніший. А цей виходить зовсім такий тонесенький. М'ягесенький. Ну, не знаю, мені сказали, що 1,30 м вистачить, що був в один оберт. Ну, і до цього шарфіка, тому що тут в мене рис, і я вже не хотіла там знову видумувати один на один резинку чи два на два. І придумала зробити ось таким візерунком. І в мене вийшло два дитячих наборчика. Я б, напевно, бажала б краще зв'язати такі набори з напівбавовни. Тому що бавовна, вона якось, мені здається, краще тримає форму і вона би не гріла, так само як акрил, він би не грів, але він би трошки по-іншому виглядав би. Ось зараз секунду. От я навіть думала за светрик, який я в'язала для кота. Якби була ось шапочка із такого зв'язана, так? Це напівбавовна, вона приємна на дотик. Можна тут теж різні робити косички. І добре воно тримає косичку. І резинка добре тримається. Ось тут резинка. Вона пружинить нормально. Такий светрик для кота я в'язала. І думаю, що навіть з цих ниток це був етрофіль джинс. Навіть якби з цього етрофіля джинса 50 грам, 165 метрів, там здається. То мені здається, була б шапка краще, ну і приємніша вона була б до тіла, на дотик, ніж цей акрил. Ну, але так. На вигляд виглядає непогано і дуже маю надію, дуже сподіваюся, що їм сподобаються такі набори. Так, все, поки. Прощаюсь, до зустрічі.